Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про підготовку політичних партій до місцевих виборів 2020. З нами політичний експерт Владислав Романов. Владислав Романов, політичний експерт. Освіта. Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. За фахом – історик. У 2010-2015 роках – депутат Дніпропетровської обласної ради, учасник Євромайдану. Протягом багатьох років займався політичною журналістикою. Хобі – історична література. Владиславе, радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Нещодавно Верховна Рада проголосувала зміни, які стосувалися адміністративно-територіального поділу України. Зокрема, змін на межі районів. Якщо брати Дніпропетровську область, було 22 райони, зараз 7 районів. Хоча ще точаться дискусії, є заяви голови обласної ради стосовно певного перегляду того, що було проголосовано. Але я хотів би спитати в контексті місцевих виборів. От як ця реформа позначиться, власне, на голосуванні? У кого буде більше владних повноважень? У районних рад, у міських рад, у місцевих рад? От, ну, скажімо, хоча б на прикладі Дніпра і Дніпровського району. Чи не буде там протистояння певного? Ви знаєте, це занадто складне і вже заплутане питання. Тому що фактично реформа з децентралізації, зараз вона опинилася в такому напівпідвішеному стані. З одного боку, ми просуваємося в змінах територіального там устрою. З другого боку, вже почалися конфлікти стосовно розподілу місцевих коштів і там і державних там видатків. Ну, ці історії всі знають. Дивіться, майже в усіх областях оця реформа, вона викликала, ну, я би сказав, таким чином, ну, якщо не спротив, то достатньо сильний такий опортунізм. Це питання досить складне, тому що дійсно там в деяких там областях там в 5 разів зменшилася кількість цих значить, районів. А чи не означає це те, що певні чиновники, певні голови рад просто втрачають свої місця, грубо кажучи? Ну, знаєте, безумовно, є така група людей, які роками працювали у цьому місцевому самоврядуванні, і знаєте, це був такий, як ми це. Була така, чи ручка без валізи, чи валіза без ручки, там повноваження були не дуже великі, грошей теж було не дуже багато, і фактично там майже там були роки, коли у нас 90% всіх цих от бюджетних коштів йшло на заробітну плату, власне, цих працівників і таке було. Зараз ситуація змінилася, все ж таки гроші з'являються місцевого самоврядування, але дивіться, в чому от така, знаєте, проблема. Ми, коли почали створювати ОТГ, перша була хвиля, це дійсно були дуже спроможні і дуже вмотивовані. Потім цей процес починає уповільнюватись, і у нас залишок не дуже спроможні, не дуже мотивовані, багато проблемних оцих сіл і селищ, які почали примусово об'єднувати там в нові громади. Цей процес почався при новій владі, ну, умовно кажучи, новій, чи ще за Петра Порошенка? Ну, перша хвиля була за Петра Порошенка, безумовно, так? І тоді вже говорили, здається, в вашому ефірі, я казав, що у нас попереду був дуже непростий, дуже такий етап. І ну, тоді за Порошенка, ну, принаймні, говорили таким чином, дайте можливість новим громадам набратися сили, побачити свої можливості, піднятися, підтягнутися, і до них тоді будуть більш охоче приєднуватися інші. Цього не сталося. От зараз при Зеленському фактично пішов наступ на ці місцеві бюджети, це викликає дуже сильний такий опір. І от якщо говорити з точки зору управління, то от цей крок, він є дуже небезпечним в тому плані, що стара система демонтується, нова ще не збудована. І безумовно те, що от ви ставите питання, як це позначиться на голосуваннях, і чи не буде така дійсна картина, що Дніпровська міська рада буде, скажімо, менш важливою, ніж, скажімо, там Дніпровські значить, райони і так далі. Ну, фактично, за новою адміністративно-територіальним устроєм, наскільки я розумію, Дніпро – це частина Дніпровського району, так? Да?
Ви знаєте, я думаю, що це закінчиться дуже складними судовими процесами, да, чи, скажімо, там, поданнями, там, тому що тут багато вже нагромаджено таких от речей, які зараз не мають якоїсь чіткої відповіді, тобто немає чіткого горизонту. Ми ж будемо з вами будувати вже фактично вже і систему префектур. А чи буде 300 голосів у Верховній Раді? У Зеленського вже немає цих голосів. Та навіть 226 не завжди набирається. Ну, маємо те, що маємо. І фактично тоді виходить, що ця територіальна реформа заходить в такий собі глухий кут. А за великим рахунком, от, як ви вважаєте, ця реформа, це є реформа, що направлена на децентралізацію влади, чи навпаки на централізацію? В даному випадку вона більш виглядає як централізація. Тому що створення таких надпотужних утворень, безумовно, воно приводить до того, що і зменшується кількість депутатів, зменшується кількість, а це що таке депутат, все ж таки, ну, такий чи інакше, але все ж таки це є представник виборців. Це очі, це вуха, знаєте, це все ж таки можливість там вербально там щось там доносити, чи принаймні там бути таким комунікатором. По-друге, дивіться, тут же дуже все складна структура, тому що всі органи управління, всі міністерства, вони так чи інакше були вибудовані, от, власне, центральний уряд, область, місто, район. Зараз це змінюється. Давайте не будемо забувати про такий, знаєте, собі місцевий патріотизм. Особливо це для Дніпра характерно, ну, напевно. Ну, а що для Комсільського району, що це не є питання, знаєте? У нас був такий от випадок, що дуже-дуже давно, там, де ще за радянські часи, там, здається, в 70-х, 80-х роках, заходилося об'єднати в межах одної селищної ради два села. Так, оптимізувати. І ледь не дійшло до фактично такого зіткнення. В чому була проблема? Одне село було скріпаків, яких завезли в 18 столітті з Росії, друге було козацьке. Отак пішло. Тобто різний менталітет. Абсолютно фактично. Різні, да, і ледь-ледь, скажімо так, ну, зробили вигляд, що нічого не буде, і там далі так не будемо підійматися. І це при радянській владі, коли бунтів, да, особливих не було. Там і взагалі, знаєте, такі. Ну, тому що радянський район яким чином нарізалося? З'явилося 50 комуністів, нарізали район. У нас же інколи там деякі райони, так, знаєте, під прямими кутами. Там, ну, як Африка, наприклад, виділена, коли там колонії ділили. Да. Європейський досвід там дещо інший. І та й сама Франція, наприклад, там утворення цих, скажімо, цих місцевих муніципалітетів, там підхід був такий, щоб можна було верхи за день, світовий день, доїхати до межі. Тобто 30 кілометрів в один бік, 30 кілометрів в інший бік. І фактично такі утворилися так само там, в Німеччині там, і багато інших. Ну, тобто там коріння, що, знаєте, там 700, 800, 600 там, років і так далі. Ну, знаєте, будуть потрібно, по-перше, дуже серйозно зараз от роботи, щоб це не створювати нові конфлікти. І ніякому разі не розвалити взагалі систему управління і керування. Тому що це може привести до дуже таких масових і негативних наслідків, тому що це вже купа людей. Ну, реально людина звикла там на протязі там десятиліть їздити от, до такого там села чи селища, чи райцентру, одержувати там якісь там позики, розв'язувати питання, потім з'ясовується, що все це десь переїхало. Десь воно зараз виглядає абсолютно по-іншому. Владиславе, якщо ми вже почали говорити про конфлікти, от не секрет, що останні місяці і до місцевих виборів, я думаю, цей конфлікт буде лише наростати, є певні протиріччя між центральними органами влади та між містами, мільйонниками чи навіть обласними центрами. Ну, зокрема, ми говоримо про Дніпро. Ну, от ми бачимо заяви Бориса Філатова і в Фейсбуці, і на сесіях, і просто, коли він зустрічається з виборцями, з критикою і особисто президента, і центральних органів влади. От у зв'язку із цією адміністративно-територіальною реформою, чи не перекинеться вона на місцеві от рівні? Хоча ми вже бачимо, скажімо, певне протистояння голови обласної ради і міського голови Дніпра, що там, звичайно, і особистісні є моменти, але все ж таки. От чи не перекинеться це на місцевий рівень? Ну, дивіться, тут питання не стільки, скажімо, в особистих там, да, там, значить, стосунках. Це є
питання підпорядкування, питання управління власністю, там, майном, підлеглісті і так далі. Ну, був час, це були у нас початок там нульових там на 7 років, потім пізніше, коли дуже інтенсивно область намагалася відшматати у міста деякі лікарні, тоді там переводилися обласні формати і так далі. Був такий, значить, момент. Потім, звичайно, зараз виникають такі питання. Чому наші люди, які тут, скажімо, працюють, тут, скажімо, там, да, ми там їх там ремонтуємо, а чому воно знаходиться на балансі там іншого органу влади? От знаєте, це не так просто. Дивіться, тут ще одна є така дуже така тонка така річ. Ну, власне, це управління бюджетами, фінансовими потоками. Ну так, до речі, слід зробити невелику ремарку. Бюджет міста у 2019 році 15 мільярдів, зараз 13 мільярдів. І при тому, що коронавірус у нас криза, да? Недоїмка ще півмільярда, як говорять. Так, да, але ж дивіться, як говорить заступник міського голови. Якщо говорити про ці, знаєте, там, ну, навіть 13 мільярдів – це великі, значить, гроші. По великому рахунку, на розвиток там іде не така велика частина, там, здається, зараз там менш 2 мільярдів гривень. А решту – це ну, ті обов'язкові платежі, заробітні плати там, і так далі, тому подібне. Да. І, власне, до цих грошей дуже ласи всі уряди. Завжди була ця проблема. І керування мерами там, з точки зору там, значить, урядів було мусить бути таким. От ми їм там дали дотації, так? Нехай вони вишукуються в чергу і там просять, там, да, там, там, добиваються і так далі, а ми там будемо дивитися на це. Безумовно, що ну, це є певний такий от конфлікт. Ну, це перший етап. Знаєте, ми зараз йдемо в вибори. Це перші місцеві вибори в умовах децентралізації. І цьому дуже от, в цьому є і перевага велика, подивитися, як воно буде там проходити, і наскільки буде активність людей, зацікавленість в тому, щоб були реальне самоврядування, не так, знаєте, там якісь люди там при якихось там мандатах. І з другого боку, це знову ж таки є певні небезпеки, тому що відразу будуть виникати, от, знаєте, десь є розона в повноваженнях і незрозумілих, скажімо там, підлеглостях і так далі, завжди там будуть виникати от потенційні і або реальні конфлікти. І тому я думаю, що для юристів, для фахівців в управлінні буде дуже багато роботи, щоб от все це розбирати, зробити з них зрозуміло абсолютно кейси, щоб ті кейси можна було викладати вже як матеріал для внесення змін, там, доповнень там, до законів, там, постанов і так далі. Але процеси, ну, знаєте, візьме дуже багато часу. От, що непокоїть реально, сильний дуже вмикають гальма в процес децентралізації, і ми входимо з тим в вибори. Ну, до речі, якщо ми вже почали про вибори, дехто їх називає четвертим туром президентських виборів, да? Тобто черговим таким етапом довіри або недовіри президенту Зеленському. Ну, зокрема, от, скажімо, по Дніпру ми бачимо вже десятки, сотні, я не знаю, може тисячі білбордів з політичною рекламою. До речі, «Слуги народу» не видно на цих білбордах. От де-факто виборча кампанія вже почалася? Ну, фактично, так, да, вона вже йде. Сформовані і штаби зараз, от я думаю, там за найближчими там днями, там може там пара там тижнів вже будуть визначені там претенденти там на мерів, там будуть формуватися п'ятірки, десятки партій на депутатського там значить, корпусу. Ну, знову ж таки, дивіться, друга от особливість цих виборів – це коронавірус. Тому не дивно, що всі бікборди викуплені, ефірний час, мабуть, теж вже розподілений, тому що з політичної цієї кампанії випадає дуже важливий елемент – безпосереднє спілкування з виборцями. І в умовах обмежень і можливих посилення цих обмежень, тому що все ж таки ситуація з коронавірусом не зовсім у нас, я би сказав, не те, що там позитивна, вона абсолютно нестабільна. І ми бачимо, що в деяких областях зростає, там в деяких областях нібито плато. Там навіть згадати той же березень, да, хто б міг подумати на початку місяця, що вже у другій половині фактично буде паралізована вся країна та весь світ, напевно. І, безумовно, це дуже сильно може вплинути на сам процес агітаційний і, можливо, на день голосування.
Тобто ми зараз наперед не можемо це сказати. І тому, звичайно, що все це буде виходити або в інтернет і на телебачення, або на зовнішні там рекламні носії. Ну, чи буде, скажімо, четвертий тур, як кажуть, я думаю, що ні. Тобто, ні, четвертий тур називається «Експерти як довіра або недовіра президенту», да? Не буде довіри. Не буде довіри. Не буде. Ми бачимо. Конкретно по Дніпру чи взагалі тенденція по всій Україні? Я знаю там кілька опитувань, які проводилися і, скажімо, там на замовлення там, і політичних партій, і, які там оприлюднювалися, які не оприлюднювалися. Приблизно картинка там приблизно однакова. Десь там межах там, 27% там, говорить про слуг там, народу. Далі йде там, ОПЗЖ, далі йде ЄС, далі йде там, Батьківщина. Там, ну, по різних областях по-різному, але все-таки. Ну, про, якщо говорити там, про місто, там, про нашу область. Але тут треба ж зауважити те, що знову ж таки місцеві вибори, вони ж все ж таки, люди їх сприймають не як вибір партійного бренду, а як вибір лідерів. Оце є дуже важливо, з чим йдуть ці люди, що вони зробили. Робота депутата міської ради, місцевої ради – це в першу чергу господарська, а не політична робота. От, але все ж таки… Знаєте, господарство теж є політика. Ні, ну я маю на увазі за те, що у нас 10 тисяч плюс, да, міста обов'язково має людина висуватися від тієї чи іншої партії. Навіть якщо вона хоче, не хоче, законодавство таке є у нас. Так що, знову таки, і це законодавство ще поки абсолютно не зрозуміло пересічному виборцю, та не тільки виборцю, але і навіть учасникам цього процесу, і там багато можуть бути таких прихованих якихось таких сюрпризів там в лапках, чи використання неточностей, незрозумілості, нестиковок там різних. Ну, тобто це третя буде особливість цих виборів. Ну, знаєте, складно зараз говорити про ці рейтинги, тому що, знаєте, дуже швидко йде процес. Дуже швидко. І ми бачимо, що і просідання з одного боку там рейтингу, і відсутність фактично цього монобільшості там в парламенті. З другого боку, знову ж таки, елемент новизни от цих виборів – велика кількість місцевих політичних проєктів. Ну, про них, я думаю, ми ще поговоримо. А стосовно штабів, чи почали вони реально свою роботу? Скажімо, «Слуга народу», да, правляча наша партія, ну, монобільшість є, вона немає, але фактично, ну, правляча партія, будемо так говорити, да? Лише от буквально 2-3 тижні тому відкрила штаб саме у Дніпрі, у Дніпропетровській області. По факту, чи партії ведуть роботу з виборцями? Хоча ми згадували, що карантин, онлайн, таке інше. Зараз фактично всі штаби, вони зайняті тим, що вибудують там свою там структуру. Знаходять там людей, будуть займатися дуже серйозно зараз підбором людей, там, щоб подавати їх там, до окружних там, і дільничних виборчих там, комісій. Ну, тобто така стандартна, рутинна робота, але вона є дуже масштабною. От, а от якщо говорити там про такі от зовнішні там, ознаки, ну, їх не так багато. Фактично, ми можемо говорити про те, що це поки що латентний такий період кампанії, і він буде йти до кінця серпня. Тому що, ну так чи інакше, чи період відпусток, період відпочинку. От з вересня, так, і кампанія буде дуже короткою і дуже от напружною. Тобто десь от місяць-півтора це буде навала. Тоді я думаю, що ми побачимо от вересні і на початку жовтня, скажімо, таку реальну там, політичну боротьбу. Ну, хоча, знову ж таки, кажу, ситуація змінюється дуже швидко. І зовнішня, внутріполітична, економічна, ковід. Тобто от, накладання всіх цих компонентів, воно може привести до дуже серйозних перетоків електорату. Ну, зокрема, там, «Слуги народу» втрачають там, свій електорат. Тому що частина його там пішла до ОПЗЖ, там частина взагалі дуже сильно там розчарована. З іншого боку, там ЄС набирає там, хоч потроху, але там стабільно там набирає. З третього боку вилізають там, скажімо, такі взагалі там
дуже дивні там партійні проекти, там на кшталт Шарія, там да, по якому у нас, да, взагалі от ситуація по місту. Ми знаємо із фактично з нападом на штаб, не зрозуміло, хто напав, чи старе керівництво, чи буде нове, чи буде перереєстрація. До речі, от стосовно, якщо ми почали про партію говорити, однозначно за рейтингами говорять, що проходять до міської ради Дніпра чотири партії: це «Слуга народу», це «Пропозиція», нова партія, фактично партія Бориса Філатова, ну, в якій він відіграє значну роль, це ОПЗЖ, це «Громадська сила». На грані проходження говорять, там плюс-мінус, це ЄС, це «Батьківщина» і та ж партія Шарія, до речі, про неї говорили. От наскільки ці рейтинги є об'єктивними? Знаєте, не треба викидати ще такі партії, як «Смішка» і «Голос». Хоча там, ну, загальні там опитування показують не дуже великий, значить, відсоток, але… Ні, я, до речі, з головою партії «Голосу» цієї студії говорив, буквально пару тижнів тому з новою Кірою Рудик. Вона говорить, що будуть приймати участь у виборах. Так, ну, безумовно, треба їм приймати участь, якщо політична партія не бере участь у виборах, навіщо тоді вона існує? Ну, у нас скільки, 300 чи 400 їх? Та питання не в кількості, питання в пропозиціях, питання в гаслах, там, в програмах, взагалі, в привабливості і взагалі там от позиціонуванні. Тому що, хоча у них електорат сильно пересікається з ЄС. І це є, да, це є дуже така… Ну і, до речі, деякі проблема. Експерти говорять, що ріст рейтингу ЄС на загальнонаціональному рівні пов'язаний з тим, що рейтинг… До певної міри, так. Ну, знову ж таки, от ефект великих планет, да, які починають свою орбіту там затягувати там більш дрібні там чи там сателіти, тобто потрапили в орбіту і безумовно, що це може привести там до певного такого злиття. Наскільки ці рейтинги відповідні, ви знаєте, ну, соціологія взагалі наука достатньо точна, але питання тут зараз в тому, що колосальна кількість фейкових опитувань, колосальна кількість відвертих маніпуляцій, і це викликає от у людей таку, ну, дещо, скажімо, там розгубленість, коли вони там читають, що ой Боже, оці пишуть, що тут 30%, а ці пишуть, що там 3% і таке інше. Ну, в цілому можна сказати, що десь от в той послідовності, яку вони завали, от приблизно так, мабуть, вони будуть там розполагатися там по місцях і там по голосах. Але, знову ж таки, дуже є серйозне питання, що можуть пропонувати ці політичні сили на місцевих виборах. Це дуже є серйозне питання. Тому що на місцевих виборах, насамперед, є питання місцевого розвитку. Так, Владиславе, лишається у нас буквально кілька хвилин, але не можна задати питання. А хто може прийти до обласної ради, до Дніпропетровської обласної ради? І наскільки взагалі різняться політичні вподобання мешканців Дніпра, міста Дніпра, обласного центру, та жителів області, нашого регіону? Ну, дивіться, Дніпро – найбільший електоральний взагалі ресурс області. Тому як буде голосувати Дніпро, це дуже сильно буде впливати на розподіл місць в обласному. Ну, фактично у нас, дивиться, Дніпро, Кам'янське і Кривий Ріг, вони можуть формувати на дві третини електоральну і відповідно політичну партійну мапу в обласній раді. Хоча, знову ж таки, традиційна обласна рада, вона більш так консервативно виглядає от по голосах там виборців, ніж, скажімо, там результати голосування там в окремих містах. Ну, скажімо, у нинішній обласній раді є ті політичні сили, які не представлені в міській раді, згадаємо того ж Ляшка, наприклад. Да, і «Самопоміч» там, здається, більше представництва, ніж в міській раді. Ну, в міській раді «Самопомочі», ну, фактично, знаєте, немає. Це от є питання, скажімо, цих невеличких політичних партій чи проєктів, які відродження, так, до речі. Да, виструбнули там, да, такий трамплін, от такий є стрибок, а польоту потім немає. І так виходить, що раз, от партія нібито вона там знаходиться, там, да, там є депутатські мандати, а де-факто вона вже як політична сила, значить, розчинилася. І ці депутати такі, знаєте, якось там
як не політично безхатченькі трішечки виглядають. Владислав, не можу ще одне питання не задати, можливо, трохи наївне, але все ж таки. Да? От депутат місцевої ради, чи то міська, чи обласна, чи там районна, це фактично громадська діяльність. Тобто це неоплачувана робота, тобто людина йде, її щось хвилює, вона йде до ради, обирається або не обирається. Чому вкладаються такі колосальні бюджети у цю виборчу кампанію, оскільки, ну, як здається, вони не відіб'ються чи відіб'ються? Ну, дивіться, насамперед, все ж таки не тільки там індивідуальне там, все, там, бажання, тому що це питання кар'єри, там, амбіції там, і там, різних таких от психологічних, особистих речей. Стосовно політичних сил, ну, дивіться, зараз кандидувати до місцевих рад є цікаво. Тому що все ж таки є достатньо серйозні бюджети, і ці бюджети можуть бути направлені там, на інфраструктурні проекти великі, на те, тобто щось можна за це гроші робити. І безумовно, це не тільки, скажімо, там, місцевий піар, це є дуже вагомий піар для політичної сили в цілому. А якщо у тебе ще знайомий підрядник, взагалі дуже добре, я думаю. Ну, знаєте, на превеликий жаль, от питання корупції, питання нецільового там, чи там взагалі такого злочинного використання місцевих там бюджетних коштів в Україні зараз актуалізовано. Ну, знову ж таки, я кажу, з'явилися гроші, але не так вже там, скажімо так, у нас змінилася ментальність там поводження з грошей. А це є питання громадян. Чи здатні вони контролювати своїх депутатів? Є ці відповідні механізми і відповідний політичний, і не тільки там політичний, інший тиск. Ви знаєте, ми, я думаю, пройдемо цей етап. І от тоді, от, коли люди будуть відчувати, що вони реально впливають на розвиток ситуації в місті, і вони бачать від цього конкретні результати, от тоді будуть абсолютно інше і відношення до місцевих депутатів. Ви знаєте, це не та ситуація. Ну, ми тебе вибрали, там, де ще там робиш там, і так далі. Ні, ти, будь ласка, кожен день, там, кожен місяць, кожен рік. От обіцяв, зроби, там, покажи результат. Ну, знаєте, в різних країнах по-різному. Я був дуже здивований, коли побачив, що в багатьох значить, країнах, там, і європейських, зокрема, там, Сполучених Штатах Америки, каденція місцевого депутата 2 роки. Є таке, да, змінність. Два роки. І нема там входження, виходження, там, знаєте, якась розкачка. Прийшов, згарбив, пішов. Да. Владиславе, одна хвилина або навіть 30 секунд. Чи є альтернатива Борису Філатову на посаді міського голови Дніпра станом на зараз? Для будь-якого мера завжди є альтернатива, але я вважаю, що у нас його позиції достатньо зараз принаймні такі сильні. Але нехай це покажуть вибори, і це нехай скажуть виборці. Нас очікує досить цікава в цьому сенсі кампанія. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Владиславом Романовим. На все добре.